нічого хорошого для нас не буде. І так, американський народ показав, на що він здатний. І дуже жаль, що він такий же самий, як український народ. Не вміє вибирати своїх президентів. Мені кажется, конкретно что-то глобальное, ну, вряд ли что-то изменится. Нам нечего ждать от них помощи. В первую очередь они будут думать о своей стране, о своем народе. А нам надо самим что-то делать. Ну, я не дуже знаюсь на американській політиці, але те, що в нього проросійська позиція, це точно не добре. Тільки негативних. Хоча це темна лошадка. Він може ще показати себе із позитивної сторони. Він бізнесмен. Він буде підстраюватися під світ, тому не факт, що він буде підтримувати Росію.